19 січня, середа. Хтось змушений йти на роботу, а хтось у школу чи дитсадок. А є люди, які, незважаючи на буденний день, зуміли прийти до Білого храму. Цей день церква шанує та згадує хрещення Господнє. Саме цим святом завершуються зимові святки. Родимо вас свидетель, слушай тебе, возлюбленное тесно именуя. Во время оно приидет Иисус от Галилеи на Иордан ко Иоанну, креститесь от Него. Прихожани святого Іоанна Богослова храму у цей день прийшли на літургію, щоб помолитися за своїх близьких та рідних, яка завершилася молебнем з великим освяченням води. Воду сію, Духом Твоїм святим, самі нині, Владико, освяти воду сію, Духом Твоїм святим, даже всім прикасаючимся їй і причащаючимся, і мажущимся єю, освящение, здравие, очищение, благословение. В Иордане, крещающийся Тебе, Господи, Троическое поклонение. Зі святом вас, дорогі брати та сестри. Я Галины, Павла, Юлии, Елены, Дарьи, Владимира и рабов Божьих, облещего отрока Сергия, облещего Марии, облещего отрока Владимира, Юлии, Павла, Валентины, Екатерины. Житие, здравие, жесть, спасение, во всем благое поспешение подашь, Господи, всем зи предстоящим и молящимся во святом храме всем, на врагов победу и одоление, и сохрани их. На многое лето, многое лето, многое лето, многое лето, многое, многое, многое лето. Зі святом хрещення Господнього, нехай благодать Духа Святого, яка зібрала всіх нас сьогодні на молитву, і надалі нас укріпляє в стоянні нашій святій православній вірі і веде наші душі через покаяння до спасіння, до Царства Небесного. Амінь.